Кабмін схвалив план організації виконання рішення РНБО про посилення контролю за в'їздом-виїздом з України іноземців та осіб без громадянства. Додержання ними правил перебування на території держави. Відповідне рішення ухвалено сьогодні на засіданні уряду. Раніше було відомо, що рішення прийняли без обговорення. Текст документа наразі не опубліковано. Як повідомляє ряд засобів масової інформації, цей план передбачає зобов'язати Міністерство зовнішніх справ та СБУ забезпечити оновлення списку країн міграційного ризику, зокрема, додавши до нього ще й Російську Федерацію. Ну, цікавий, до речі, документ, а головне – вчасно, на тлі нещодавнього прориву Саакашвілі. До речі, про цей прорив, через цей інцидент, що трапився на пропускному пункті Шигині 10 вересня, правоохоронці викликають на допит 5 нардепів. Про це розповів директор департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ України Артем Шевченко. Він пояснив, що це народні депутати. Юлія Тимошенко, Андрій Дерев'янко, Дмитро Добродомов, Сергій Власенко та Павло Костенко. Окрім того, ще один виклик спрямований і надісланий депутату місцевої ради. Шевченко пояснив, що депутатів викликають на допит у якості свідка. Цікава позиція. Ми постійно стукаємося до представників, безпосередньо учасників того прориву і представників політичних сил, що їхні очільники і фактично яскраві представники були на тому прориві, але вони якось, ну скажімо так, не знаходять час нам поспілкуватися, але ну знаходять час для інших каналів, тому багато є заяв, кому цікаво, можна відповідним чином ознайомитися, але найголовніше, що справи йдуть. І от є, до речі, ось така інформація з приводу такого свіжого вже оновленого пулу інформаційного, пов'язаного із Саакашвілі. Так от, він у Львові має відвідати форум видавців і лише після того має вирушити до Чернівців. Про це кореспондентові «Укрінформу» повідомила прес-секретар Руху нових сил Мар'яна Поштар. Водночас речниця відмовилася коментувати причини термінового нічного переселення Саакашвілі з готелю «Леополіс» і його дії після цього. В дописі на Фейсбук народного депутата Романа Ванзуряка, поширеного самим Саакашвілі, зазначається, що Саакашвілі збирається у середу ввечері зустрітися з мешканцями Чернівців на центральній площі міста. Раніше ЗМІ повідомляли, що Саакашвілі, що 10 вересня прорвався через державний кордон України, Сьогодні вночі виїхав із готелю «Леополіс» у Львові у невідомому напрямку і не повернувся вже. В нас на зв'язку зараз політичний експерт Андрій Золотарєв. Пане Андрію, доброго вам вечора. Добрий вечір. Дуже хочемо, щоб з ваших вуст наші глядачі почули коментар подій навколо Михаїла Саакашвілі. Дуже цікаво розгортаються події, вже там викликані на допит офіційно народні депутати, але от безпосередньо Саакашвілі поки що ніхто не чіпає. Але він раптово сьогодні вночі зник і має десь з'явитися. І усі шукають Саакашвілі. Навіть дехто повідомляє, що, мовляв, не виїхав поки що за межі Львівщини. От що це за гонитва за екс-президентом Грузії? І чи направду то така вже політична фігура, що, як звичайного громадянина України, його там не могли зупинити на тому пункті пропуску? Безусловно, прорыв Саакашвили в Украину оказался для многих неожиданностью. Очевидно, он оказался и неожиданностью для самого Михаила Саакашвили. Судя по всему, плана, что делать, если таки удастся, у него не было. И почти затянувшаяся пауза сидение в отеле «Леополис» во Львове как раз свидетельствовало о том, что шла вот такая мучительная выработка плана последующих действий. Но власть после такого нокдауна, придя в чувство, судя по всему, свою стратегию выработала. И эта стратегия будет заключаться в первое. Постараться сделать так, чтобы краковецкая четверка перессорилась между собой. И предпосылки для этого есть. Я имею в виду Саакашвили, Тимошенко, Садового, Наливайченко.
собственно, запустить достаточно мощную информационную кампанию, обвиняя Саакашвили и же с ним в дискредитации государства, в разрушении государственных институтов и прочих вещах. И третье, запустите репрессивную машину против тех, кто участвовал в этом прориве госграниці. Про це зараз поговоримо, про репресійну машину, так, репресійні процеси. Ми маємо оновити там дещо інформацію. Таки виступив Саакашвілі на форумі видавців у місті Лева. І на запитання, чому він так вночі раптово зник, сказав, що його дістали запитання журналістів, за які гроші він живе і у тому от готелі сплачує 14,5 тисяч на добу за номер. Цікаво, куди переїхав. Він, мабуть, десь на львівську квартиру, але от саме ось такі репресії, от з точки зору, не знаю, права і політичної доцільності, на ваш погляд, от заява Авакова, що от спеціально була така рознарядка, не стріляти, не чинити опору, ну як, чинили опір прикордонники та правоохоронці, але все ж таки дали можливість прорватися Саакашвілі. Це правильний крок, він точно ж політичний, правда? Вы абсолютно верно подметили странное поведение и полиции, и надзвардейцы вели себя достаточно интересно. Но, как мне кажется, что для министра внутренних дел, ну, который прекрасно понимал, что очень скоро могут заняться вплотную ним, создать проблемы противоположной стороне, президентской команде, ну, дело, как говорится, святое. Таким ходом и до господина Авакова дело не скоро дойдет. Вот, возможно, вот такое. Хотя я отбрасываю возможность каких-то системных договоренностей. Скорее всего, дали команду быть максимально корректными и осторожными. Как я предполагаю. Тут просто цікавий момент, от зараз оновлюються там повідомлення постійно з цього приводу. От вже Львівська національна поліція заявляє про допити, відкриті справи не лише проти тих топ, скажімо так, політиків, так, що були Саакашвілі, а от щодо конкретно усіх тих активістів, котрі проривалися через кордон. На ваш погляд, от швидше, не знаю, покарання, санкції дістануть люди, що, так би мовити, складали оцей масу, об'єм, що прорвався через кордон прикордонників, чи все ж таки прийдуть швидше на допит політики до прокуратури безпосередньо, що стосується цього випадку. І цікава ж позиція, правда ж, Мустафи Найєма, котрий не проривався, хоча весь час перебував з цим колом політиків, він потім перетнув кордон правильно і легально. Действительно, Найєм проявив заметную осторожность в минувшее воскресенье. А что касается простых людей, надо понимать то, что у нас все-таки государство полуфеодальное, и право относится по-разному к политику, к народному депутату и к простому гражданину. Поэтому как раз, скорее всего, тяжесть закона, тяжелую руку закона ощутят на себе те рядовые активисты. И некоторых привезли во Львов аж из Херсона, чтобы вы понимали. Поэтому, судя по всему, кому-то даже придется посидеть, но месяца два, скорее всего, потом делаются условным наказанием. Ну, по логике вещей, потому что государству волей-неволей надо демонстрировать то, что закон есть, и нарушение закона должно караться. Но на ком это продемонстрировать, как не на простых пересічних? Не можемо вас відпустити, пане Андрію, без іще одного запитання. Воно суто політичне. Ми з нього фактично розпочали експертні увімкнення у наш живий ефір. Йдеться, зокрема, про об'єднання Блоку Петра Порошенка і Народного фронту. Це з одного боку. А з іншого боку,
тотального, ну от фактично, скликання через, ну не будемо казати, знаєте, безпосередньо такі підпорядковані засоби масової інформації, назвемо це просто лояльні засоби масової інформації, до Києва під стіни Нацбанку партією «За життя» людей на безстрокову акцію, що стосується зняття Гонтаревої, а ще й на додачу відкликання там 123 нардепів, щоб перезавантажити владу. На ваш погляд, усі ці процеси, вони можуть бути швидкопленні? І багато політичних експертів, котрі говорили, що цієї осені в Україні от щось буде на кшталт виборів, або точно дострокових, або через імпічмент, чи через розпуск Верховної Ради, от вони залишилися праві. Чи це все ж таки довготривала історія до 2019 року? Я придерживаюсь несколько иной точки зрения. Безусловно, то, что происходит, мы видим сегодня, вот даже события минувшего воскресенья, это черный лебедь. И такие черные лебеди будут лететь стаями. Но судьба выборов решится все-таки скорее на Печерских холмах, в Верховной Раде. От того, удастся ли достичь, перезагрузить конфигурацию, властную конфигурацию, удастся ли провести вот эти законопроекты по земле, по медицине, по пенсионной реформе. Собственно, вот это и предопределит, по какому сценарию будет развиваться ситуация. По стабильному или по конфликтному. Но то, что события прошедших двух недель эту перспективу, ну, скажем так, приблизили, перспективу до парламентских выборов, это совершенно очевидно. Красно, дякуємо за коментарі Андрію Золотарьову, політичному експерту, за те, що долучилися до нашого ефіру. Щиро вам вдячні.